Цьогоріч Одеса святкує День Незалежності тихо, без традиційних гучних концертів, фестивалю вишиванок та гулянь на головних площах міста. В цілях безпеки місцева влада заборонила будь-які масові заходи. Разом з тим, керівництво області та міста все ж таки провели щорічну церемонію покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Традиції потрібно шанувати. Втім, залишити одеситів без будь-яких заходів місцева влада не змогла. Так, на площі перед будівлею Одеської військової адміністрації відкрили арт-виставку «Дитинство 2022». Інсталяція нагадує, якою ціною українці виборюють незалежність та право жити під мирним небом. Цей арт-об'єкт – 363 цвітка, 363 казки, розкрашені українськими дітьми, и 363 ребенка, у которых Россия забрала жизнь. Это, ну, самая ужасная, наверное, инсталляция, которую мне пришлось сделать. Мы понимаем, сколько горя здесь воплотилось. Это та цена, которую там вынужден платить наш народ за независимость, за свою независимость, за свою свободу. Усі шоломи розмальовували маленькі одесити та гості міста. Таким чином діти перетворили атрибутику війни на горщики для квітів. Примітно, що висадили саме чорнобривці, як один із символів українського народу, який особлює дитинство, матір та батька і рідну оселю. Це і пам'ять, і продовження життя. Це і ви помітили, що це чорнобривці, це символ України. Як би там не було, це наша квітка, це наша душа, і це душа тих дітей, які пішли на небеса, і сьогодні звідти все ж таки дивляться на нас, і хай це буде художній вимисел автора, але ці діти дивляться зараз сюди в образі маленьких ангелят і також бажають нам перемоги і миру. В мерії наголосили, виставка – це також можливість продемонструвати всьому світу, що Росія – держава-терорист. Тому через місяць інсталяція переїде до італійської Венеції. Її відкриють під час тамтешнього кінофестивалю. Присутствие этой инсталляции на Венеции, на Венеціанском фестивале, стало возможным для нас. Мы провели переговоры с мэром Венеции, который поддержал и будет способствовать тому, чтобы эту инсталляцию увидел весь мир. Поэтому я думаю, что сегодня повод показать нам в Украине, показать в Одессе то, что увидит вся Европа глазами европейцев. Ще одна інсталяція з'явилася в Одесі напередодні святкування. На 411-й батареї розмістили декілька одиниць спаленої ворожої техніки. Звичайно, колекція поки що не така велика, як в Києві, але в мерії запевняють, що поповнення обов'язково буде. Ця техніка, яка тут, це з найближчого до нас лінії фронту, з Херсонщини, з Миколаївщини. Буквально її витягували, що називається, з нуля, з передка, привозили сюди. Це саме жива історія, як то кажуть, ту, яку творять сьогодні наші воїни. Ви бачите, це і важка техніка. На жаль, довелося з Києвом поділитися залишками крейсера «Москва», ну, тому що це ексклюзив, і він зараз на Хрещатику. Але я думаю, що це також наша перемога, перемога нашого південного командування і нашого Південного фронту. Зустріч двох поколінь війни на 411-й батареї справила враження на відвідувачів парку. Люди фотографуються, уважно оглядають, а потім спостерігають за тим, як вітер розвіює ще збережений попіл із спаленої техніки. Впечатлення дуже великі, тому що бачиш зараз наше час вже як повріжджений враг. Це дуже піднімає і поднимает дух, поднимает настроение, поднимает жизнь, что мы все ж таки выходим победителем в этой ситуации. Поэтому такое это полезно нам всем смотреть, видеть, что мы не сдаемся, непобедимы мы. Крім того, батьки також приводять своїх дітей подивитися на роботу наших ЗСУ. Звідти і починається патріотичне виховання нового покоління. Я увидел очень слипшуюся технику от «Джавелина». Это очень хорошо, это очень хорошо. Теперь хотя бы можно понимать, что делают наши пацаны, когда взрывают, например, там танк Т-90. Увидел, как умирают плохие люди, взрываются,
Что происходит, если заезжаешь в Украину без приглашения? Не советую приезжать в Украину без приглашения. Святкування Дня Незалежності вже ніколи не буде таким, як раніше. Тим часом сьогодні наші захисники роблять усе, щоб в країні з'явилося ще одне головне державне свято.